лідери багатьох країн світу вже не тішать себе надією переконати Путіна припинити війну в Україні. Натомість очільники держав, яким не байдужа доля нашої країни, все більше звертаються до партнерів Росії. Мета перемовин одна – переконати зменшити торговельні відносини з Росією, щоб завдати максимальних проблем військовій машині агресора. Минулої п'ятниці Китай відвідав новообраний президент Бразилії Луїс Інасіо Лула де Сільва. Мета візиту до Сі Цзіньпіна – пошук шляхів до миру в Україні. Свої міркування щодо результатів зустрічі очільників Бразилії та Китаю описав Кіт Бретчер, керівник пекінського бюро «Нью-Йорк Таймс». Протягом останніх тижнів бразильський лідер запропонував Китаю долучитися до глобальних зусиль, спрямованих на мирні переговори, стверджуючи, що країни, які не беруть безпосередньої участі в конфлікті, мають кращі можливості для посередництва в переговорах. Автор статті зазначає, президенту Бразилії було нелегко наважитись їхати до Пекіна, одного з головних економічних партнерів Росії. Адже окрім пошуків шляхів припинення війни в Україні, пан Лула прагне відновити зв'язки своєї країни з Піднебесною. Відносини Бразилії та Китаю значно охолонули за президентства Жаїру Болсонару. Під час своєї передвиборчої кампанії 2018-го Болсонару сильно критикував китайський бізнес за купівлю сільськогосподарських земель Бразилії. Він казав, цитую, «Тут багато китайців, які купують нашу країну. Вони зламають наше сільське господарство, а ми – безпеку». Не сподобалась китайським урядовцям і поїздка пана Жаїра до Тайваню. Китай вважає острів своєю провінцією та болісно реагує на неузгоджені візити до Тайваню будь-кого з іноземних високопосадовців. Відтак, китайський уряд офіційно висловив свою глибоку стурбованість та обурення візитом бразильського політика. Офіційний візит пана Лули до Пекіна розпочався на площі Тяньаньмэнь в самому центрі Пекіна. Китайські державні ЗМІ показали його пліч-опліч зі Сі Цзіньпіном. Це відбулось перед Великою Народною Радою, а китайські солдати пройшли повз них з піднятими багнетами. Заходячи до великої зали в п'ятницю в день, пан Лула заявив, що хоче, щоб відносини між двома країнами вийшли за рамки торгівлі. Згідно з повідомленням партії пана Лули, робітничої партії з лівими поглядами, ніхто не збирається забороняти Бразилії покращувати свої відносини з Китаєм. Бразилія критикувала російське вторгнення ретельно вивіреними та обережними заявами. І це зрозуміло, пише автор статті. Позицію латиноамериканської країни ускладнює імпортозалежність від Росії. Адже Москва експортує до Бразилії близько чверті необхідних їй добрив. А вони мають вирішальне значення для сільськогосподарської галузі країни. Бразилія є найбільшим покупцем російських добрив. 2019-го Москва експортувала туди аграрної хімії на 1 мільярд 900 мільйонів доларів. Порівняно з експортом нафти та газу, дохід Росії від виробництва та продажу добрив мізерний, хоча продаж енергоносіїв до Європи скоротився під впливом західних санкцій. Москва знайшла вихід. Кремль збільшив продаж енергоносіїв до таких країн, як Китай та Індія. І це компенсувало дефіцит в енергетичному бізнесі Росії. Автор статті підкреслює, президент Бразилії припускає, що певну відповідальність за розпалювання повномасштабної війни несе сам президент України та Північно-Атлантичний альянс. Крім того, пан Лула ігнорує усі заклики цивілізованих країн надсилати зброю до України. Нещодавно оприлюднені документи Пентагону свідчать про те, що Україна все більше потребує зброї для стримування російських військ. Вона, зокрема, потребує засобів протиповітряної оборони, які може надати Бразилія. Європейські країни почали надсилати більш сучасне озброєння. У четвер уряд Німеччини схвалив запит Польщі на експорт 5 винищувачів МіГ-29 в Україну. Але оскільки західні запаси скоротилися, Україна і її союзники чинять тиск на деякі країни, які уникали участі, щоб ті надіслали допомогу. Колумбія та Аргентина, власне, як і Бразилія, відмовилися надсилати зброю в Україну. Лідери цих країн стверджують, що не стануть на бік жодної з ворогуючих сторін, пише «Нью-Йорк Таймс».
та секретні документи американської розвідки, що злили в мережу, говорять про інше. Там зазначається, що уряд Еквадору протягом кількох останніх місяців розглядав можливість відправки в Україну гелікоптерів Мі-17 радянської розробки. І цю ініціативу підтримали Сполучені Штати Америки. Мі-17 – це експортний варіант покращеного радянського вертольоту Мі-8. У бойових умовах його застосовують для перевезення військовослужбовців, доставки вантажів на фронт та евакуації поранених. Мі-17 може працювати і як штурмовий вертоліт. Він розрахований на встановлення різноманітної стрілецької зброї, а також некерованих ракет для знищення техніки та живої сили супротивника. Цивільні та військові версії Мі-17 використовують 20 країн світу. Чимало цих пташок придбали і країни Латинської Америки. Ці вертольоти разом із іншим озброєнням та технікою радянського зразка Сполучені Штати просили віддати Україні. Але не просто подарувати. США запропонували шістьом країнам Латинської Америки своєрідний бартер – замінити радянське озброєння американським. Автор статті зазначає, що Еквадор міг стати першою латиноамериканською країною, яка допомогла зброєю Україні. Щоправда, з документів американської розвідки не зрозуміло, виконав Еквадор свою обіцянку чи ні. Міністерство закордонних справ Еквадору заперечило будь-які переговори з Україною. У своїй заяві МЗС країни повідомляє, що передача військових товарів і матеріалів не згадується в еквадорському законодавстві, тому операція з такими характеристиками була б неможливою. Автор статті зазначає, що президенти Бразилії Луїс Інасіо Лула де Сільва та очільник правлячої партії Китаю Сі Цзіньпін дотримуються єдиної позиції щодо припинення війни в Україні. Обидва лідери переконані, переговори – це єдиний життєздатний шлях виходу з кризи в Україні. У заяві вони уникали слів «вторгнення» або «війна», та запропонували мало конкретики щодо того, як посадити Росію або Україну за стіл переговорів після більш ніж року війни. Водночас у п'ятницю пан Лула закликав поважати територіальну цілісність Китаю щодо Тайваню, що схоже на позицію президента Франції Еммануеля Макрона, яку він зайняв минулими вихідними після зустрічі з паном Сі в Китаї. Під час зустрічі президент Франції Еммануель Макрон та Сі Цзіньпін торкнулися питання Тайваню. Макрон зазначив, що питання острова не в його компетенції, але після спілкування із очільником Комуністичної партії Китаю змінив свою думку. У підсумковій заяві президент Франції заявив, що підтримує політику єдиного Китаю та вважає, що Китай та Тайвань становлять єдину націю. Хоча Сполучені Штати та Європа закликали багато країн підтримати Україну, коли йдеться про Тайвань, Лула не зазнає такого тиску, який відчуває Макрон, намагаючись зблизити Францію з її союзниками. Після того, як його заяви про острів занепокоїли американських та європейських чиновників, Макрон заявив, що Франція підтримує статус-кво у цьому питанні. «Нью-Йорк Таймс» пише, що після переговорів лідери Бразилії та Китаю озвучили свою неоднозначну позицію щодо війни в Україні. Обидві країни відмовились ставати на бік однієї з воюючих сторін та вкотре закликали до мирних переговорів. І зазначили, що не збираються розривати ділові зв'язки з Росією. Китай не засудив російське вторгнення, а пан Сі продовжує тісно співпрацювати з паном Путіним, відвідавши Москву минулого місяця. Китайські офіційні особи заявляють, що Пекін не на боці Москви у війні і що вони не будуть надсилати зброю для використання Росії в Україні. Але китайські державні ЗМІ повторюють заяви Кремля, звинувачуючи НАТО у розв'язанні конфлікту. «Нью-Йорк Таймс» підкреслює, що Китай продовжує зустрічі на високому рівні з російськими посадовцями після відвідань Сі Цзіньпіном Москви. Міністерство національної оборони Китаю оголосило, що очільник відомства Лі Шанфу в неділю приїхав до Москви з чотириденним візитом. Автор статті вважає, що Пекін швидше за все тримає біля себе Путіна, щоб посилити свої позиції у протистоянні з Сполученим Штатом. Сі Цзіньпін переконаний, що Вашингтон усіма способами намагається обмежити розвиток Китаю. Обережне позиціонування панів Сі і Лули відбувається на тлі погіршення відносин Пекіна з Вашингтоном з низки питань, а також на тлі дипломатичної кампанії Китаю, спрямованої на підвищення свого статусу та зниження статусу США в Європі, на Близькому Сході, в Африці та Латинській Америці.
ініціативи Пекіна грають не на користь політиці Сі Цзіньпіна. Американські та деякі європейські чиновники розкритикували китайську мирну угоду щодо припинення війни в Україні. Цей список з 12 пунктів Китай оприлюднив 24 лютого на річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Описані кроки до миру начебто правильні. Повага до суверенітету всіх країн, припинення військових дій, відновлення мирних переговорів і таке інше. На міжнародній спільноті не сподобалось, що там немає жодного пояснення, як цього досягти. І головне, відсутня у цьому списку одна з головних вимог України, а саме виведення російських військ з окупованих територій. За останні 12 місяців між Москвою та Києвом не було жодних мирних переговорів, і кожна зі сторін виключає можливість припинення вогню, виходячи з поточних умов на полі бою. У п'ятницю президент Росії Володимир Путін підписав закон, який має на меті створити систему електронних повісток і ускладнити ухилення від призову до армії. Цифрові повістки – це такий собі зашморг, що змусить військовозобов'язаних росіян іти до військкоматів. Якщо не з'явитись за вказаною у листі адресою, росіянин позбудеться цілої низки соціальних прав. Така людина не зможе виїхати з країни, продати чи придбати нерухомість, взяти кредит та навіть за кермо сідати буде ризиковано. В нашій країні ситуація протилежна. Українським військовим доводиться створювати додаткові багатотисячні штурмові підрозділи добровольців. Усе для того, щоб дати можливість усім охочим приєднатися до армії наступу та звільнити від ворога свою країну. Автор статті у New York Times вважає, що візит пана Лули до Китаю здебільшого спрямований на відновлення відносин між країнами. А обговорення можливих шляхів до миру в Україні – ніщо інше, як намагання президента Бразилії повернути країну на світову геополітичну арену. Та як би там не було, чим більше країн словом чи ділом намагаються наблизити кінець війни, тим краще. Навряд ці меседжі переконають Путіна припинити агресію. Адже для нього це означатиме поразку та повне знищення. Але для наших військових міжнародна підтримка є потужною мотивацією нищити ворога до тих пір, поки не звільнять останній метр української землі. Це був огляд преси.